Це новини лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Працюють усі енергоблоки АЕС. Скільки будинків готові до опалювального сезону? Без ТЦК та ВЛК у дії з'явиться рекрутинг операторів БПЛА. Для будівництва фортифікацій, чому українців можуть почати позбавляти права на землю? Удару по Миколаєву. В результаті влучання боєприпасів та їх уламків загинула жінка. Наразі відомо, що травми різного ступеня важкості отримали 23 людини. В одному з житлових районів міста пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні житлові будинки та автомобілі. Окрім цього, в іншому районі міста горіли ресторанний комплекс та торгівельні павільйони. Масовані удари РФ по енергетичній інфраструктурі України очікуються з початком осінньо-зимового періоду. Про це повідомив секретар РНБО під час відкриття виставки «Енергетика в промисловості 2024». Він підкреслив, що українська енергетика навіть в умовах війни демонструє здатність впроваджувати інноваційні рішення і плани ворога, підірвати економіку України не досягають мети. Водночас прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що 99% будинків в Україні вже готові до опалювального сезону. За його словами, усі 9 енергоблоків АЕС працюють у звичайному режимі, що дозволить забезпечити стабільне енергопостачання протягом холодного періоду. Кількість шкіл, дитячих садочків та лікарень, готових до проходження зими, теж наближається до 100%. Понад 18 тисяч котелень та 4,8 тисяч центральних теплових пунктів перебувають на стадії готовності до подачі тепла. Другий напрям – це накопичення ресурсів. Наразі маємо в газосховищах 12,2 мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а також 3,1 мільйонів тонн вугілля на складах. Цього достатньо для проходження зими. Нагадаю, що цей опалювальний сезон, який минулий, плануємо пройти на газі власного видобутку. Президент України Володимир Зеленський також повідомив про результати енергетичної ставки, де розглядали захист енергетичної інфраструктури країни. Міністерство внутрішніх справ представило план реагування на обстріли та швидкого відновлення після атак. Крім того, за словами глави держави, триває робота над створенням розосередженої мережі когенераційних установок, які мають підвищити стійкість енергосистеми України. Усі рівні захисту енергетичної інфраструктури – інженерний, засобами РЕП та силами ППО – активну участь братиме наша авіація. Також ухвалили рішення щодо посилення ППО в прикордонних і прифронтових регіонах. Російські війська за серпень і вересень захопили в 5,5 разів більше території, ніж за весь 23-й рік, повідомляє Топлід. Якщо в першому півріччі 24-го року окупанти захоплювали до 200 квадратних кілометрів щомісяця, то в серпні ця цифра зросла до 351, а у вересні – до 468 квадратних кілометрів. Причинами таких змін називають дефіцит зброї в Україні та нову російську тактику. Служба безпеки України та Нацполіція ліквідували 3 корупційні схеми ухилення від мобілізації в Києві, Черкасах та на Закарпатті. Затримано організаторів, ректорів університетів та посадовців військово-лікарських комісій. На Закарпатті викрито 225 фейкових студентів, яким незаконно оформлювали відстрочки. На Київщині заступник директора коледжу разом із підлеглими для уникнення мобілізації оформлював клієнтів до аспірантури заднім числом. У Черкасах представники військово-лікарської комісії продавали фальшиві висновки про непридатність до служби. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Тим часом у вже відомої очільниці Хмельницького МСЕК Тетяни Крупи виявили ще 590 тисяч доларів, які вона поклала в польський банк у жовтні 22-го року. Під час обшуку її помешкання ДБР знайшло квитанції про депозит. Крім того, її чоловік Володимир зберігав 1,2 мільйона доларів та понад 11 тисяч євро у польських банках. Загалом Тетяна Крупа забула задекларувати близько 137 мільйонів гривень. Іноземні партнери наполягають на зниженні мобілізаційного віку. Про це депутатка від Європейської солідарності Марія Іонова повідомила в ефірі «Дені Лайф». За її словами, потрібно змінювати підхід до мобілізації, зокрема через мотиваційні заходи, такі як фінансове забезпечення, кредити або ввезення автомобілів.
Але нам важливо, знаєте, виправити ті помилки, які були зроблені під час двох комунікаційних кампаній по мобілізації, тоді, коли ми працювали над законом про мобілізацію. Все ж таки слід визначити, що провалена ця кампанія, і наслідки вони є критичними, в тому числі, як ми зараз бачимо на фронті. І воно все пов'язано, тому що це і про зброю, про і санкції, розумієте? І коли ми бачимо, знову ж таки, зараз, може, поменшили всі ці облави та рейди ТЦК, але коли ми бачимо такі масові корупційні складові в МСЕКах. Заяву нардепки Марії Іонової в ефірі «День Лайф» прокоментував радник голови ОПУ Сергій Лещенко. За його словами, глава держави, я цитую, не продавився і продовжує наполягати на постачанні зброї без зміни мобілізаційного віку. Аргумент партнерів такий, коли була війна з США у В'єтнамі, туди забирали з 19 років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація з 18 років. У додатку «Дія» з'явиться функція рекрутингу операторів БПЛА. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Це дозволить військовозобов'язаним напряму обирати підрозділ ударних дронів, до якого вони хочуть приєднатися, без необхідності звертатися до ТЦК чи проходити ВЛК. Ми можемо швидко дозволити у кілька кліків доєднатися до підрозділу, куди людина хоче. І що важливо, вона вже фактично з підписаним контрактом приходить на базу військової підготовки і вже немає якоїсь ймовірності, що цю людину можуть відправити в будь-який інший підрозділ. Українців можуть почати позбавляти права на землю для будівництва фортифікацій. Уряд ухвалив відповідний законопроєкт. Також пропонується встановити особливі правила щодо примусового тимчасового позбавлення права користування земельною ділянкою або її частиною. Для цього треба скласти акт про примусове тимчасове позбавлення права користування та визначити порядок ухвалення рішень про припинення такого обмеження або викупу ділянки чи її частини. Час діставати шарфи і рукавиці. ДСНС попереджає про другий рівень небезпеки. Протягом наступних 3 днів в Україні очікуються сильні заморозки від 0 до мінус 5 градусів. Найбільше поморозить Вінницьку, Черкаську, Кіровоградську, Полтавську та Дніпропетровську області. У Києві та на Київщині мінусова температура прогнозується 17 жовтня. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайф. Дякую за увагу.